У селі Велика Березна, що на Шепетівщині, створили підрозділ місцевої пожежної бригади, до складу якої увійшло 9 населених пунктів, де проживає понад 4 тисячі населення. За безпеку тут відповідатиме 9 вогнеборців, 6 з них – добровольці. Очолила загін староста села. Каже, найголовніше – рятувати життя, майно, допомагати і інформувати, аби нещасних випадків було менше.